Пешко. Ви свого часу очолювали Службу безпеки і Головне управління військової розвідки. Ви, знаючи оцю всю інформацію, яка зараз уже публічна, про 53 сумарно батальйонно-тактичні групи російської армії, які зосереджені довкола України, маєте розуміння, з якою метою Путін робить оці провокації на кордонах? Дякую. Так як професійний військовий, я можу сказати, що перекинути таку кількість озброєння і техніки, яка зараз перекинута на кордони України, це дійсно безпрецедентний випадок, на яких відреагувала перш за все розвідувальна спільнота західних країн. Я не пам'ятаю, коли ще командування американське в Європі було приведено в ступінь готовності з маркером «невідворотній конфлікт». Я не пам'ятаю, коли держсекретар, голова об'єднаного комітету начальників штабів, міністр оборони, радник з питань національної безпеки протелефонував нашим відповідним керівникам, потім державний секретар розмовляє з міністром закордонних справ Франції, Німеччини, Британії. Дійсно, концентрація військ на сьогоднішній день досить загрозлива. В Росії близько 120-130 батальйонних тактичних груп. Я завжди говорив, що в Росії трошки більше мільйона армія, але до наступальних бойових дій це контрактники з досвідом, непогано оплачувані, це десь 100-150 тисяч. У нас вони можуть сконцентрувати біля 100 тисяч, 80-100 тисяч. У нас на сьогоднішній день їм протистоїть з відкритих джерел. Це десь 80 батальйонних тактичних груп в нашій Збройні Сили всі. Це ж вони не всі там знаходяться. Але давайте відверто говорити, у нас величезний плюс – це мотивація. Це досвід уже, у нас є резерви, які пройшли через війну. Але у нас є проблема комплектації. У нас є проблема молодшого офіцерського складу. І все одно, з воєнної точки зору, 1-3, операція сухопутними силами тільки Росії, вона проти мистецтва військового без застосування повітряно-космічних сил Росії. От якщо вони будуть їх застосовувати, у нас величезні проблеми. Протиповітряна оборона і ВПС у нас – це радянська техніка. По-перше, вона не має жодної таємниці для протидії них з боку Росії. Вони за цей час досить багато зробили для нарощення своїх сил в цій царині. Літак же, навіть винищувач. Це ж голуб мира, якщо у нього нема відповідного ракетного озброєння, відповідної радіаційної станції. У росіян вже на сьогоднішній день під крилом базового літака 6 ракет РВВ. Дальність враження 70 кілометрів, дальність спуску 120. По 6 цілях одночасно працює один літак. У нас базова ракета Р-27. Полуактивний канал, підсвічувати треба до враження, дальність враження 40 кілометрів. Вони зможуть нашу авіацію доставати, не переходячи навіть кордон. Я не говорю про використання ракетної техніки. Пам'ятаєте югославську компанію НАТО? Вони ж сухопутний компонент навіть не застосовували. Вони виключно військово-повітряним компонентом досягли своєї основної мети. Далі. Чи Росія піде на це? Ну, мені не зрозуміло, яким чином можна витрачати такі ресурси і йти ва-банк зараз керівництву Росії, якщо вони в тому числі не підготувалися вже, а вони провели відповідну пропагандистську роботу. Засоби масової інформації абсолютно вже продали для народу Російської Федерації, що це ми винуваті, це ми займаємося ескалацією. Риторика Лаврова після зустрічі з міністром закордонних справ Єгипту і Індії. Хунта, переворот, режим київський. Тобто вони повернулись до риторики навіть на рівні міністра закордонних справ 2014 року.
Що буде далі, мені важко спрогнозувати. З воєнної точки зору це точно, як по Станіславському, на сцені вже висить рушниця. А з воєнної точки зору 140 мільйонів країна, взяти контроль, окупувати країну в 40 мільйонів – це нонсенс. Можна війти, вийти не вийдеш. Дуже загрозлива ситуація, нашій дипломатії потрібно це нашим колегам говорити на Заході. Вона мені нагадує чимось Сербію перед Першою світовою війною. Австро-угорська армія сподівалася швидко вирішити питання, вона зав'язла, і цей конфлікт потім виріс в світову війну. Мені здається, наші колеги на Заході цього недооцінюють. Як і Путін, він же не військова людина. Він не розуміє, що таке війна. І він давно вже цар, йому радять там те, що він хоче почути. А він собі записує в плюси тільки Абхазію і Крим, як збирателя земель руських. Ситуація дуже важлива. Для нас вона десь з кожної кризи треба знайти, як ще вийти. Як на мене, якщо б я, моя особиста точка зору, розмова з президентом була Сполучених Штатів, я б відразу мав заготовку. Статус України – головний стратегічний партнер поза НАТО. Не треба тут голосувати в НАТО. Ми стільки зробили для оборони Сполучених Штатів третій ядерний арсенал знищити. Це була абсолютна компенсація. Посол Тейлор, який був у нас в Києві, він якось про це сказав, ви маєте на це право. Друге – Будапештський меморандум. Це треба негайно скликати консультації. Росія не хоче, збираємося з іншими і говоримо, як Будапештський меморандум зробити майданчиком. Зараз нова ситуація. Я зараз не беру ревізію, що зроблено, не зроблено минулі часи. Ця ситуація дуже для нас сприятлива для атаки на дипломатичному фронті. Але, крім того, з проханням до наших західних партнерів, нам не потрібна наступальна, але зброя протиповітряної оборони і вже почати думати про перезброєння наших ВПС, до цього треба йти і просити у наших партнерів. Дякую.